Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Мене звати пастор Ігор. І сьогодні ми звернемося до Божого Слова, яке принесе нам глибоке розуміння і духовну підтримку. В Євангелії від Івана 3:5 Ісус говорить: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства». Нікодим був з-поміж небагатьох фарисеїв, хто визнав, що Ісус – великий учитель, який прийшов від Бога. І наймовірніше, прийшовши вночі до нього, хотів отримати вчення, яке б могло йому вдосконалитися, наблизити Царство Боже. Але отримав несподівану відповідь. У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства». Ні добрими справами, ні вченнями, ні фарисейським святим життям до Царства Божого не війдеш, тому що народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Дорогі брати і сестри, це нагадує нам, що наші добрі справи чи святий спосіб життя ведуть нас до Царства Божого, а лише народження від Духа. Нехай це слово стане для нас керівництвом і натхненням, щоб ми шукали не лише зовнішнього вдосконалення, але й справжньої духовної природи. Нехай Божа благодать і Дух Святий ведуть вас в кожному дні, наповнюючи ваше життя радістю і миром. Благословення Господнє нехай буде з вами завжди. Амінь.